Доброго інформаційного дня. Вітаємо в нашій студії заступника директора агентства моделювання ситуації Олексія Голобуцького. Олексію, вітаю. Чи могли би ви змоделювати на початку 2018 року ситуацію, в якій ми опинилися на кінці 2018 року? Ми про загалом, єдину... про суспільно-політичну атмосферу. Ну, важко, у нас не можна, чесно кажучи, спрогнозувати. Моделі можна виробити безліч, так мовити. Да? І якісь там, якась виграє, якась не виграє модель. Але ну, ми взагалі прогнозами не займаємося. В нашій країні це взагалі просто неможливо. Ну, але ви моделюєте щось? Моделюємо, але це моделі, які кожна з яких може втілитись в життя, так мовити. В залежності від того, яка відправна точка і яка вибрана. Да? А, та модель, за якою повинна була створитися те, що подія відбутися, яка відбулася на днях, тобто створення і обрання, так мовити, головного православного України, да, скажімо так. Намісника української церкви, ну, так? Ну, да, так. Да. Звичайно, різні моделі були, бо моделі була ескалація серйозна, да, тобто провокації з кров'ю і так далі. Да. Вона була, я думаю, що просто... Ну, тут можна завдякувати спецслужбам, правоохоронним органам, що це не було. Я впевнений, що це планувалось. Це не означає абсолютно, що воно не буде далі, так мовити. Бо зараз починається найцікавіший процес. Да? Тобто ми вже визначились. Ми вже процес все... формування. Так, да, оце буде най... Наскільки я розумію, з моїх джерел і з спілкування з людьми, скажімо так, з іншого табору, вони збираються на цьому робити свої, так сказати, президентські кампанії. На протистоянні, так би мовити, справжніх православних з несправжніми православними. А оце вже ми бачили, було такі вихідні, пройшли під знаком, під омофором партії регіонів. Одна частина з них люто заявила, що будуть захищати Російську православну церкву в Україні, яка поки що називається ОПЦ-МП. Тобто це ви звинувачуєте, що Порошенко буде робити виборчу кампанію на Томосі, вони самі будуть робити виборчу кампанію на Онуфрії і в Кирилі? Звичайно. Ну, ми повинні розуміти, що ну, дійсно церква – це дуже серйозний інструмент. Особливо інструмент, який, ну, скажімо так, ми розуміємо, що от проукраїнська частина, да, там, електоральна, да, вона дуже багато вимірна. Тобто це і греко-католики, православні, католики, баптисти і так далі. Агностики, да. Протестанти, да, і так далі. Там все ж таки в проросійському таборі все ж таки більше зосереджено навколо Російської православної церкви. Ну, мається на увазі, там, це як ідеологічна частина цього. Взагалі, це мова, тобто язик, да, церква. Ну, тобто вони будуть, єдине, що і мир, да, оці три теми, які будуть обговорювати. Проблема в іншому, проблема в тому, хто саме, як саме буде на цьому спекулювати, бо вони всі, розуміло, Новинський там логічно, да, абсолютно входить, да, от Бойко, як захисник церкви і так далі, ну, не зовсім. Але тут якраз в суботу-неділю і відбулося в цікаві речі, тобто відбувся на тлі всіх цих подій і з'їзд партії регіонів під назвою «Опоблок», так? І вони висунули єдиного свого кандидата. І ним виявився дуже цікавий персонаж, так? Як сказав би Вілкул старший з Кривого Рога, а синочок йде в президенти, Вілкул молодший. Але на всіх бікбордах в нас за спиною там стерчить, що єдиний опозиційний від партії регіонів Бойко. Ні, ну це розумієте, ця ситуація, вона абсолютно логічна, бо взагалі опозиційний блок дуже сильно затягнув, так би мовити. Да? Їм треба було розійтися. Так в них єдиних ще... тепер два? Ну, кандидати. Да, буде, ну, два кандидати. Бойко-Вілку. Ну, так, да, логічно. Тут від, ну, як від Фірташовської, Медведчуковської, це буде, так би мовити, ну, зрозуміло хто, да, Бойко від Ахметова, Вілку. Логічно все, абсолютно. Ну, тобто, тоді на бікбордах треба писати правду. Там єдиний кандидат від Ахметова, Вілкул, єдиний кандидат від Фірташа Шальовочки на Бойко. Ну, тут така ситуація. Вона взагалі-то, от вчора там хвиля така пішла про фейковий нібито аккаунт Бойка. Та там цілу сторінку зробили. Я, ну, фейку, я сам написав, ну, що я не знаю, фейков чи не фейков, але от ми не можемо зрозуміти, що ну, Бойка по-іншому спілкуватися і Вілкул. І Мураєв зі своїм електоратом не може, навіть, що, чесно кажучи, я особливо не вірю в те, що вони там такі любителі російського, руського міра, особливо Бойка, да? Вони прагматики.
І коли ми починаємо там рвати на собі волосся і так далі, ми повинні розуміти, вони ж не конкуренти ні Порошенка, ні Тимошенка, ні Ляшку, нікому. Да? Вони конкуренти з один одному. Вони повинні доводити своєму електорату. Я написав вчора про цей пост. У нас живе 21% населення, яке вважає, що видатною постаттю історичною Іосифа Сталіна. Угу. Вони за кого будуть голосувати? Ясно, раз що Путіна не мав в списку, то більше 20% вважають Росію дружньою країною. Угу. 30% готові до будь-якого миру на будь-яких умовах, так би мовити. Да? Будь-якою ціною. Да. Я зрозумів. Тобто ви говорите про цей пласт електорату. Але в цьому випадку, які ж тоді скрепи стануть визначальними, якщо тут буде йти Вілкул, Бойко, Мураєв, я думаю, на тому ж самому полі будуть ще декілька кандидатів, так? Дрібніше. Але серйозне, це, звичайно, дуже розкручений Мураєв, хоча менше ресурсною базою. Да, це Вілку, понятно, там Шахметов. Це серйозно все. І Бойко, на даний момент він найрейтинговіший з цієї групи кандидатів, да, на нього працює потужно просто, розуміємо, другий канал країни, так би мовити, Інтер, да. Добре, давайте тоді подивимося на інший пласт, так званий опозиційний український електорат. Тут ж дуже розмиті кордони, де українськість закінчується і переходить в неукраїнськість. Я в політичному сенсі, не в етнічному. Я розумію, що не в етнічному. Тут теж важко. Грубо кажучи, в цьому це та й проблема зараз виборчої кампанії. Ми бачимо, що нема кандидатів, які там, порівнюючи ситуацію з 2014 роком, да, 3 місяці залишилось. Тимошенко, да, вона перша, але сказати, що в нікого нема шансів її випередити, це абсолютно не відповідає дійсності. А моє питання було інше. Чи можете ви, як політичний експерт з великим досвідом, Тимошенко сказати чітко, що Тимошенко – це опозиційний проукраїнський кандидат? От ключове проукраїнський. Ми говоримо зараз, я про це і кажу, що вони говорять однакові гасла. Да? Угу. Тимошенко забрала частину порошенківських гасел, да, і вона якщо вона ставила влітку ще акценти на інше, да, то зараз вона дуже так мовити, активно говорить і про ЄС, і про НАТО, і так далі. Да. Говорила, і, принаймні. Принаймні, так. Да. Всі інші кандидати, які мають шанси в п'ятірці, да, там, проукраїнські, вони так само, вони всі говорять, що ніхто з них не виступає, там, і не говорять, відкрито, що я проти НАТО, чи я за Росію. Да. Добре, тому з формальної точки, я розумію, до чого ви ведете, так мовити, з формальної точки зору, звичайно, ніяких претензій особливих пред'являти не можна. Можна там оточення, спілкування, певні політичні дії, да, от там вже можна робити якусь певну оцінку. Ми не раз зустрічали з вами, ви завжди говорили, що на одному електоральному полі будуть топтатися люті непримиренні критики, колись члени однієї команди – Тимошенко і Ляшко. Було ж таке, ми не раз говорили. Звичайно. Так, але завершення минулого тижня відзначилося несподіваним фейлом від Ляшка, який завітав на NewsOne до Голобанова, і ось там ось такі речі говорив. Давайте послухаємо. Я про це хотів сказати і визнати, що це була моя помилка, що ми голосували за це звернення по NewsOne по 112-му. Вибачаюся перед глядачами NewsOne і перед колективом каналу. У нього завжди були грамотні політтехнологи і підказували, коли бути першим і щось першим ляпнути. А зараз робити реверанси перед проросійською аудиторією, що це дає Ляшкові? Чесно кажучи, я не розумію цього кроку. Тобто я розумію тактично, для чого він це зробив, да? Бо дійсно ситуація виглядає, ще скажу, зараз починається боротьба не тільки за президентство, починається боротьба за парламент. Да? Угу. І всі, розумієте, цінність наших політиків, вона вимірюється кількістю ефірів на телебаченні. Да? Це просто з точки зору, любіть мене чаще. І звичайно, що він тут вчиняє як командний гравець до певної міри, бо дивитися, як приходять його ж самі депутати на NewsOne, їх там макають постійно, що ж ви голосували за ці санкції, да? І вони постійно виправдовують. Я сам був просто на ефірі 112-му, коли їхні депутати, я забув якого, да, просто так конкретно макали протягом 10 хвилин, там, обзиваючи різними його словами, він сидів нещадно, він розуміє чудово, що його перспективи, якщо він відмовиться від ефіру,
ефіра, ну так і Ляшко знайде набагато краще, розумніших і так далі. Да? Це все дуже прагматично. Ляшко до певної нагадує міри... їжачки на мінному полі. І йти не хочеться, і яблучко забрати, бо і міни лежать. На жаль, вони мають такий електорат, тобто наше населення, яке дуже часто не роблять ніяких висновків, дуже часто відсутнє критичне мислення. І тут факт, що ти будеш світити своєю фізіономією на екранах, він більш вагомий, ніж що ти йдеш проти якихось принципів. Да? У нас політиків дуже багато політиків, абсолютно безпринциповими. І більш того, проблема навіть не в цьому. Це така справа. Це і в Америці, і в Європі, усюди. Проблема в тому, що населення, електорати не вимагають принциповості. Угу. Якщо б ця принциповість можна було продавати, да, то зовсім іншими себе поводили. Вони не можуть, тому що ніхто не має потреби. От зараз буде три місяці. Голосую ми будемо... за чесного принципового кандидата і ніколи не проголосую за непринципового і брехливого. У нас таке не буде працювати. Ні, це більш того, на жаль, жахлива ситуація, що ця тотальна демократія і тотальна інформатизація, да, скажімо так, суспільного життя, яка відбулася в усьому світі, да, і відсутність знищення інститутів, експертів, медійних і так далі, вона притворила, що люди, які взагалі, може, ніколи в житті би не задумувався над таким питанням, він задумується, іде і голосує за популіста, який може яскравий приклад Дональд Трамп. Як би до нього не відносились, да, він всі фактчекінги в дебатах з Клінтон програвав нищівно. Да? Але він став президентом наймогутнішої країни світу. Але ми ж добре розуміємо, що популіст – це такий політик, який в країні, цілій країні бреше, обіцяє золоті гори і не виконує. Трамп те, що обіцяв, виконує. Тут важко до нього приліпитися. Зрозуміло, це інша логіка, бо Трамп все ж таки розуміє, що він в Америці, а не в Україні. Він може набрехати, але він не може брехати постійно, бо він, судячи з його логіки того, як він діє, він збирається йти на другий термін, і звичайно, що саме це на ньому буде працювати, на добре, нього, що він наших виконує свої обіцянки. Давайте повернемося до наших єнотів, та, як люблять жартувати в Україні. На інший табір перенесемося. Як продавали частина соціологів, а так вони зараз подають, найперспективніший з демократичного опозиційного табору ніхто інший, як Гриценко. Тут теж новини, бо Анатолій Гриценко оголосив про злиття з дуже потужними силами політичними. Громадянський рух «Рідна країна» Миколи Томенка влилося, і Микола Катеринчук з Європейської партії влились до нього. І що це дає? З натуральної точки зору це, скоріш за всього, нічого не дає особливого, да? Але у Гриценка завжди була проблема з командою, і завжди були проблеми з... Він людина, яка вважає себе дуже розумною, він дійсно розумна, там, грамотна людина, в нього є переоцінка себе, так би мовити. Він робить помилки, тому що не можна, щоб твою виборчу кампанію займався ти, твоя дружина, твій син, так би мовити. Так. Він ж показав, моїм штабом керуватиме Чумак. Я кажу про це раніше було. А якщо Чумак на першу прес-конференцію кажуть, балоги не бачив. Якщо він нарешті поставив на професіональне, що це буде нормальна робота виборчого штабу, да, тоді в нього з'являється певний шанс. Проблема в тому, що він Гриценко по історії, ми ж говоримо зараз про історію. Говорить про перспективу. Да, не можна робити, людини є... Є певна, так мовити, історія. Да? А хто його... її пам'ятає? Ні, я пам'ятаю як професіонал, просто я повинен з точки зору цієї пам'ятати, тобто, чи дійде він до кінця, так би мовити. Да? Я з цієї точки зору виключно. Тобто до другого туру? Не до другого туру. Взагалі він не в нього є проблема, да, в тому, що він, як тільки починає відкривати рота, він запускає в суспільство такі речі, які зразу б'ють по його рейтингу. Да? Він думає, що він робить правильно, да, він в кінці кінців робить неправильно з точки зору там, професіоналізму політехнологічного. Да. Якщо зараз він буде це менше робити і за нього будуть робити це професіонали, в нього з'являються певні шанси. У нього проблема в тому, що він ніколи не доходить до кінця кампанії. А кого ви називаєте професіоналом? Бо я вам дав нові прізвища, які влилися. Микола Томенко, Микола Катеринчук. Томенко – це людина, яка… Професійні люди з точки зору медіа. А з точки зору політичних досягнень, Томенко, тут розумієте, тут Катеринчук, Томенко трошки різні калібру, так мовити, політики, да.
Томенко, да, я думаю, звичайно, найкращим варіантом для нього був би Балога. Це я тут я зараз кажу знову ж таки, я ви розумієте, я кажу. Так, але ви пам'ятаєте, я, як що політтехнолог, а не як, ага. А не як там оцінка щодо Балоги і так далі. Да? І те, що вони злякалися Балогу світити, чи Балога сам відіє, що щось там трапилось, да, це бо він втрачав. Гриценко втратив, да, можливо, певну кількість прихильників, але Балуга – це не просто прихильники, це системна, серйозна робота. Проблема Гриценка в тому, що він ще будувати таку роботу не може. Він не може виграти президентські вибори за 2 рублі, не вийде, грубо кажучи. Да? І це величезні кошти треба вкладати. А величезні кошти вкладають дуже обмежене коло людей в нашій країні. І ці люди хочуть розуміти, на що вони будуть потім розраховувати. Про ресурси, про кошти раз ви говорите. Хочеться зрозуміти загадку останніх днів. Так? От з четверга минулого тижня починаючи. Якщо Коломойський з видом на Женевське озеро віддає в теплу ванну Юлії Тимошенко, виганяючи решта політиків і робить для неї ефір, тоді який смисл розкручувати «Слугу народу», ставити бікборди про новий сезон і говорити про Зеленського як кандидата? Ну, по-перше, тому що Коломойський чудово розуміє, що йому не потрібен абсолютно повторення ситуації, як з Порошенка. Да? Він хоче, якщо він ставить на те, може, на кого він не став, він хоче мати наступного президента дуже слабким. Щоб у наступного президента не було великої фракції в парламенті, да? Щоб він був повністю залежав від нього. Тоді на кого він ставить? Бо я щось, ваші слова не проєктую. В Тимошенко? Ну, якщо він, ну, зараз він підтримує, ну, формально підтримує Тимошенко, бо в неї найбільше шансів. Да? Та, ви кажете, а він хоче маленького і слабенького. Ну, так ось, ну, вона виграє, тому він розкручує паралельно. Він розкручує свого народу. Це друга фракція, на даний момент, за соціологію, це друга фракція в парламенті. Угу. І більш того, я навіть не сумніваюся, що всі можливості, які надає зараз Коломойський Тимошенко, да, ну, як 1+1, да, вони всі зникнуть з можливою перемогою. А в мене просте питання, що значить, я розумію, що по соціології є загадка, як кажуть на вулиці, ну, там, на Фрунзе, там, де Павлівська, да, загадка полягає в тому, що друге місце Зеленський, та, і «Слуга народу». Тільки поясніть мені, ви як експерт з досвідом, партія «Слуга народу» – це весь склад квартал 95, чи трошки більше, ще перший, другий ряд будуть брати. Ну, що таке команда Зеленського? Ну, команда Зеленського, ми звичайно, цього не розумієте. Одна справа, коли ти йдеш президента, ти повинен сам себе, грубо кажучи, рекламувати і так далі. Я тобі ще не вірю. Я впевнений, що в нього впадуть за ці місяці його рейтинг. А більш того, коли люди в першому турі будуть голосувати, я думаю, що просто частина його виборців просто не прийде на вибори, бо вони не ходять ніколи на вибори. Тому вихід Зеленського, але гратися в цю гру для Коломойського, це взагалі, тобто він ставить на одну людину, якщо в другий тур війде ще його повністю людина, ну це взагалі просто карт-бланш і так далі. А зараз те, що «Слуга народу» партія буде заповнена список іншими людьми і Зеленський буде виключно обличчям, це зрозуміло. Це буде весь менеджмент, там Дубінський, це, який там мочить зранку до вечора Порошенка. Там. Та у нього є звук, Коломойського є люди, яких можна засунути в парламент наступним. Так, ну, нагадую смішну ситуацію, ми бачили, коли розкручували партію Аль-Каїда, українською «основа» перекладається з арабської, да? І ходив Вуді Аллен в вигляді Тарути, казав, ні, я не обличчя партії, нічого немає спільного. Ну, такі смішні речі ми проходили, але хто їх буде пам'ятати? Олексій Голобуцький, заступник директора агентства моделювання ситуації, це сьогоднішній аналіз, ми зустрінемося, продовжимо наступного разу аналізувати. Далі, новини, після новин продовжимо.